П'ятий рік продовжується епопеї рейдерського захоплення державних земель Липковатівського агроколеджу Новодолацького району, що на Харківщині, фермером Носовським Вадимом Пантелеймоновичем. І чим далі, тим більше відкривається подробиць у цій справі. Зокрема, руку до цього приклала не лише землевпорядна служба району, а й держадміністрація Нової Водолаги. На жаль, чиновники, як виявилося, були не на боці державного учбового закладу свого району, а підтримали шахрайські дії пана Носовського. І за логікою подій – не безкоштовно. Крапку над «і» вже поставив Верховний суд України, зобов'язавши повернути землю агроколеджеві. Але примусити виконувати рішення найвищого судового органу поки не вдається. Тож чергове засідання Харківського окружного адміністративного суду стосувалося саме цієї проблеми. На жаль, чи то з сорому, чи з якоїсь іншої причини, відповідачі, представники райдержадміністрації, не з'явилися на засідання. Всі ми знаємо, що з Вищого адміністративного, з Верховного суду України, а саме з адміністративної палати, було задоволено часткову касаційну скаргу по сьогоднішній справі і повернуто для вивчення та додаткового дослідження певних обставин в суд першої інстанції, Харківський окружний адміністративний суд, справу. Сьогоднішнє судове засідання було відкладено через неявку представника фермерського господарства Носовський Вадим Пантелеймонович і через неявку Новодолазького районної державної адміністрації в особи, знову ж таки, працівника. Я вважаю, що така неявка буде останньою, тому що чинною редакцією Кодексу адміністративного судочинства України чітко передбачено заборону зловживання процесуальними правами. І на мою думку і на моє глибоке переконання, що така неявка, вона тільки затягує розгляд справи. І я вважаю, що все ж таки на сьогоднішній день ми живемо в 21-му сторіччі, абсолютно нормально працює єдиний державний реєстр судових рішень. Сторони всі абсолютно мають можливість своєчасно ознайомлюватися з містом ухвал і з датою, часом та місцем призначення розгляд справи. І вважаю, що вони належним чином будуть здійснювати свої права відповідно до чинного законодавства України. І така процесуальна неявка і затягування цього розгляду справи буде в останнє.